Усіх вітаю, друзі. Сьогодні 1 листопада, середа, і наступні три інформаційні години з вами буде 24 канал. Я, Ігор Гаврищак, розповідати про найактуальніші події, те, що відбувається на лінії бойового зіткнення в нас з окупантами, те, що відбувається в стані наших союзників, про допомогу наших партнерів, ну і, звісно, те, що відбувається в Росії. А там було гаряче, точніше, якщо говорити про позиції ворога, як на тимчасово окупованих територіях, так і, звісно, десь в глибині боліт. Давайте почнемо з того, що відбувалося в тимчасово окупованому Криму, тому що там було гучно і бентежно для росіян. В першу чергу хочу вам сказати, що от зараз ми глянемо на, ви знаємо, дуже є важлива розв'язка Джанкої аеропорт. Ось штрих-пунктиром ви бачите, через Джанкою проходять залізничні лінії. І, власне, південніше від Джанкоя, в десятках кілометрів, знаходиться населений пункт Веселе. І ось тут є аеродром. Так от, повідомляють, що там зараз триває потужна пожежа, ну, тобто, кілька годин тому, так точно, на заході від цього аеродрому дуже добре горіло. Що відомо? Що пожежа спочатку почалася поруч з аеродромом, далі перекинулася безпосередньо на саму територію цього литовища. Наступне відомо про це, що на цьому литовищі цілком ймовірно можуть перебувати гелікоптери, а в тому числі ті гелікоптери, які і вціліли частково з аеропорту з Бердянська. Воно, гадаю, Етекамс прилетіли і гарно дуже ліквідували, а деякі гелікоптери і понищили, і пошкодили. Так от, в Веселому, кажуть, саме туди передислокували росіяни авіацію з Бердянська. І тепер там є потужна пожежа. Загалом аеродром Веселе, він при Радянському Союзі називається Джанкой-5, і точно відомо, що на ньому дислоковані ППО противника і радіоелектронна боротьба, тобто ці от станції, і є ці враження. Будемо стежити, як воно гарно горить. Наразі фотопідтверджень немає, це повідомляють тамтешні пабліки, але не один, і відповідно розуміємо, що це перевірені пабліки. Друге, що відомо по Криму, якщо рухатися в бік Євпаторії, там також неспокійно. Це вже фактично є офіційна інформація. Біля Євпаторії є населений пункт Молочне. Ми знаємо, що на Західному берегу загалом росіяни поставили дуже багато комплексів ППО. І от мінус один комплекс. Повідомляють наступне, що там стояла комплекс ЗРК С-300. Ми знаємо, що по берегу узбережжю і берегу Західному Криму вони порозкидали і С-300, і С-400. Ну, от є враження, як мінімум, цього комплексу. І також повідомляють, що розтрощений дизель-генератор. Все йде до того, що повністю під вогневим контролем є ключові позиції росіян в тимчасово окупованому Криму. І регулярно бачимо, щодня є якісь прильоти по позиціях ворога. Якщо загалом говорити про Крим і про флот, Чорноморський флот Російської Федерації, то, от, власне, аналітики, є такий журнал The Conversation, і тамтешні аналітики кажуть наступне, що те, що Росія передислоковує свій Чорноморський флот поближче до Новоросійська, до Абхазії, це, ну, тобто росіяни це подають як начебто створення нового флоту. Насправді це є дуже велика моральна перемога України, і це надає неабиякого морального піднесення нашим військам. Чому? Суть в тому, що ми розуміємо, що Росія переважає нас в усіх компонентах. Війни мається на увазі по роду військ. І в живій силі, і в артилерії по кількості, так, і в авіації переважає. Але чим настільки важливий Чорноморський флот Російської Федерації? Тому що вони не те, що в цьому компоненті нас переважають. У нас немає флоту, а в них був потужний флот. І не маючи взагалі поняття, як флот, ми зуміли сковати і нейтралізувати цю потужність, яку перед 24 лютого Російська Федерація вважала, що буде застосовувати по максимуму, і це буде один з їхніх ключових важелів наступу. І ми прекрасно пам'ятаємо, що на початку 22-го року вони намагалися і десантні човни використовувати, аби десантуватися біля Одеси і інших міст України, але
повністю збройним силами України, Генштабу, вдалося нейтралізувати загрозу з боку Чорноморського флоту. Більше того, не лише нейтралізувати, а зробити усе так після влучання в крейсер Москва, безпрецедентне просто в історії влучання. Також ліквідація і човнів десантних і Мінськ, і підводний човен Ростов-на-Дону. Це просто таке є феноменальне досягнення Збройних сил України. Про це ще будемо говорити, про те, наскільки вправно, не маючи переваги, воюють наші оборонці. А зараз детальніше поговоримо, що відбувається на Запорізькому напрямку, відповідно, в самому місті, в області і тимчасово окупованих населених пунктах. З нами на зв'язку є наш кореспондент з Запоріжжя. Вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Власне, що відбувалося на цьому напрямку за останні 24 години, наскільки було неспокійно? Ви знаєте, неспокійно, дуже неспокійно. Приблизно 15 хвилин тому, повідомляють мешканці південних околиць Запоріжжя, був звук такий, схожий на повітряний вибух. Після цього була тривога, ракетна небезпека. Схоже, що в повітрі наші збили чергову ракету. Ну, дізнаємося пізніше, бо поки що жодної інформації про це немає. Ну, а загалом знову збільшилася інтенсивність і без того інтенсивних обстрілів російських. Обласна адміністрація нарахувала 183 загалом обстрілів, постраждали 26 населених пунктів. Це традиційно ті пункти, які знаходяться уздовж фронту. І лишається дуже високою кількість безпілотників, які запускають росіяни. 24 безпілотних атаки були по Голіпільщині і по Оріхівщині. 4 рази крили з реактивних систем в тих же районах. Прилетіли 2 авіабомби, керовані по Оріхову і Малинівці, це біля Голіполя. Ну, на щастя, немає постраждалих серед людей, серед мирного населення, але було 153 ще артилерійських обстріли по лінії фронту, від них постраждали, як пишуть, інфраструктура, житлові будинки, господарчі споруди, тобто знову побили людям майно росіяни своєю артилерією. Що відбувається на фронті? Ну, тут 2 дні тому була резонансна інформація про те, як на Запоріжжі накрили хаймарсами чувашський батальйон «Атал» 1251 полку. Там з'явилося чергове відео, як саме їх накривало. Його треба дивитися без звуку, бо там матюки. От, ну і сьогодні з'явилася уточнена інформація. Там спочатку кричали чуваші, що в них там 120 чоловік вбило і поранило. От, а сьогодні в мережі з'явилися списки тих людей. Ну, виявилося, що вдвічі менше, що також дуже непогано. 19 загиблих, пишуть, 40 поранених. От цей батальйон, він коли їхав на українські фронти, там показували, як вони там танцювали, веселилися. Ну, ось приїхали і веселяться далі. Причому серед поранених, я думаю, що будуть ще загиблі і ще там підрахують якихось людей. Ну, для прикладу, знаєте, щоб чули росіяни, от навіщо їхав з Чувашії сюди рядовий Кирилов, от скажімо, для того, щоб від хаймарсу отримати зачетане осколочне ранення груді, живота, конечності, сквозне торко-абдомінальне ранення з розрушенням печені, поврежденням правої почки, правого купола діафрагми, правого легкого, ну і так далі. Знаходиться в стані клінічної смерті. Зараз евакуювали вони своїх поранених до Джанкою. І серед них тут, судячи за списками поранень, дуже багато тяжких. От так от повоювали чуваші в Україні. Де Чувашія, а де Україна? Навіщо сюди треба було їхати? Ну, до них це, звичайно ж, ми знаємо, що не доходить. Офіційно... Скажу, вибачте, що окоп їм більш затишний і тепліший, ніж там, де вони існують в себе на болотах. Можливо, тому. Так. Або, ви знаєте, як тут наші деякі коментатори такі, в таких випадках пишуть, вони кажуть, а що в росіян взагалі у голові, крім зубів і язика? Ну, так, також влучно. Так, публічно. Ну, я вам скажу, не факт, що там з зубами все добре. Генштаб наш офіційно повідомляє, що
на Запорізькому напрямку ворог вже традиційно намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного. Успіху не мав, а Сили оборони України там продовжують ведення наступальної операції і завдають втрат в живій силі і техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Ну, якщо точніше, то, наприклад, наші десантники, які воюють на тому фронті, вони повідомляють, що за останній тиждень Збройні сили непогано просунулися на захід від Роботиного. Ну, там йдуть бої в напрямку населеного пункту Копані і південніше його. Порівняно з середнім темпом останнього місяця, практично такий темп відсутній, там, значить, пишуть, дуже якісно працюють, з хорошими перспективами, пишуть. Попри певну статичність, тут ділянка роботи на ВРБВ виконує важливе завдання. Будь-яка активність тут, будь-яка загроза від нас противнику – це неможливість ворога зняти підрозділи звідси і перекинути їх на інші ділянки фронту. Неможливість маневрувати. Робота тут – це допомога хлопцям на інших напрямках, зокрема в районі Херсона, пишуть десантники. Те ж саме противник робить проти нас зараз в Авдіївці, витягує резерви, намагається скувати сили там і так далі. Іде війна резервів по всій ділянці фронту, завершують хлопці. Ну, так, зокрема, ми зараз не маємо будь-яких там повідомлень з ділянки іншого Бердянського напрямку на межі Запоріжжя і Донеччини між силами Приютне Запорізьке і Завітне Бажання Донецьке. Знаємо, що там йдуть артилерійські такі перестрілки, не дуже активні атаки, бо в тому районі, ясно, що все кинуто в район Авдіївки. І ворог туди спрямовує резерви, і Збройні сили України обороняються там. От, але в районі Роботиного от ідуть досить інтенсивні бої. І принаймні хлопці, які там воюють, пишуть, що ці бої мають певну велику користь. Вони сточують противника і позбавляють його бойових здатностей. Те, що стосується району атомної станції, ну... Там, на жаль, там було дуже гучно, і вчора в день там лупила артилерія ствольна від енергодара по Нікопольщині. Протягом ночі пишуть, що росіяни 5 разів зі ствольної артилерії Нікополь і Марганецьку територіальну громаду обстріляли, люди були неушкоджені, але ось вранці ворог вгатив по Нікополю дроном камікадзе, і мають там люди, загинула 59-річна жінка, і мають аж 4 постраждалих. Це жінки, їм 26, 52 і 62 роки, і ще 73-річний чоловік. Ну, як бачимо, що призовного возрасту людей, чоловіків немає, все жінки в основному страждають, да і старі люди. Пошкодили приватне підприємство. Ну, да, там останніми днями гучно, і, на жаль, це таке, людей вбивають, людей ранять. На самої атомної станції, ну, немає особливих повідомлень, крім того, що там чергові кадирівці заїхали, і там вони ходять по енергодару і фотографуються на фоні незвичних для них величезних об'єктів. Вони такого ніколи не бачили. Це про унітази? Ні, ну вони шукають. Далі, що величні об'єкти. Згадаємо початок повномасштабного вторгнення. Да, ну, без унітазів вони, звичайно, що не залишаються. Там продовжують потихеньку грабувати все, що погано лежить. Да, і ми ж знаємо, що це їхнє завдання. Що не Україну завойовувати, а щось вкрасти і відправити додому рідним. Поки живий. Да, ну... До речі, на окупованих територіях щось вони збільшили комендантську годину, мабуть, чогось бояться. Тепер з 21-ї і до 5-ї ранку вже не можна там пересуватися на окупованих територіях. От, мабуть, борються із укрдиверсантами якимись там. Ну, а в Мелітополі чергове таке псевдопатріотичне загострення у гауляйтерів, оскільки 4 листопада вони у себе на Росії там відзначають якийсь День народного єдинства, так от називається. І на центральній площі Мелітополя є там фоторепортажик такий, нині співають пісні. От 4 листопада в них буде така всеросійська хорова акція, хорові колективи суб'єктів Росії і сполонять пісню, це називається.
Ну, знаєте, це таке, коли в різних локаціях там співаки виконують кілька рядків із куплета, а потім з цих лоскутків роблять єдиний відеокліп пісні. Там, отак воно буде виглядати. І у Мелітополі вже такі зйомки заздалегідь ведуться, хоча потім скажуть, що це наживо було. Як бачимо, набрати хористів тільки з молоді не вдалося, тому серед них присутні і тітоньки, викладачки. А яку ж пісню співатиме країна-агресор в розпал розв'язаної нею кривавої війни? А от давайте послухаємо яку. От вона пісня їм строїть і жить помагає, та також допомагає їм розбивати в руїни Бахмут, Авдіївку, Маріуполь, інші українські міста, села, вбивати тисячі людей. Ну, а після цього у них от легко на пісні, легко на серце від пісні веселої. Ну, пробили чергове дно, як кажуть на самій Росії, пісні хоч тресні. Ну, знаєте, я вам скажу, що якщо порівнювати там записи 70-х років або кінця Другої світової, зараз різниця лише в якості картинки, якщо чесно, та ти бачиш її кольоровою, а все те саме. Тобто диктаторська країна живе абсолютно минулим. Але знаєте, кажуть, що живуть минулим і згадують минуле лише тоді, коли немає що сказати про сьогодення і тим паче немає ніякого майбутнього. От вони ж пожинають те, що було років 80 тому. Ну, Радянський Союз 2.0, да, там, знаєте, особливо цікаво, коли вони ось там кидаються в різні ідеологічні напрямки, там, значить, у протилежні. Ну, Путін же ж сказав, що це Ленін придумав Україну. От, а вони, про тому, що Ленін якийсь не такий, вони відновлюють пам'ятники тому Леніну, там в Мелітополі відновили, там в інших містах, там, значить, на Херсонщині якісь пам'ятники Леніну з'явилися. От, ну, тобто, як кажуть самі росіяни, знову це смесь французького з Ніжегородським. Як зліпити з царської Росії, Радянського Союзу і нинішньої фашистської Росії щось таке єдине ідеологічне, це неможливо. Але вони ліплять, ото ходять, ліплять і ходять. Ну, я вам скажу, стільки раз потім згадував про Леніна, я думаю, за життя про стільки він не чув Ленін, як в мавзолеї, там, напевно, крутиться і думає, та вже відчепився від мене. Але якщо говорити про тимчасово окуповані території, скажіть, будь ласка, от ми регулярно згадуємо так про паспортизацію і наскільки вона є посиленою, і загалом тенденції. Тобто є ще українці, які зберігають український паспорт. Як це відбувається? Тобто ти обов'язково маєш здати український паспорт, чи тобі видають цей папірчик країни-агресорки, незалежно від того, які в тебе документи? Ви знаєте, там зараз їздять так звані мобільні групи. Ну, у великих населених пунктах в них же є там паспортні столи. А зараз вони кинули мікроавтобуси з обладнанням, а мобільні групи по селах, там, де немає можливості відкрити паспортний пункт. І там вони зараз активно обробляють, ну, я бачу, що там, судячи з репортажів, літніх людей, беруть відбитки пальців, фотографують там і роблять їм ці паспорти. Тобто активна паспортизація, вона триває. Вона не завершилася, от їм цікаво кожному тиснути в руку оту книжку. Ну, а при цьому те, що стосується українських паспортів, наразі, я так розумію, що український паспорт там можна приховати, оскільки росіяни, вони там влаштували і якісь церемонії відмови від українського громадянства, ну, які недійсні з точки зору українського громадянства. От, але в них там є й певні перестороги стосовно набутого російського громадянства, бо вони пишуть, що якщо, значить, там людина скомпрометує себе і порушить там певний ряд статей, отримавши російський паспорт, то можуть припинити її російське громадянство. От, таким чином, ну, одним словом, там певний кавардак в цих питаннях, ну, як і з визначенням, що саме там увійшло до складу Росії. Ми знаємо, що там повністю Херсонська і Запорізька область, а вони їх насправді не контролюють повністю аж ніяк. От, тобто з цим питанням громадянства там також є певні нюанси, і вони допускають
допускають, ну, так би мовити, що от український громадянин, він може там стати якоюсь там, значить, особою без громадянства, попри те, що він має український паспорт, а йому видадуть якісь документи на тимчасові посвідки на проживання, і от він з цими документами наче буде от виглядати цілком законно, а якщо не отримає цих тимчасових посвідок, то незаконно. Ну, тобто, теоретично, український громадянин може бути на російським, там перебувати з якоюсь посвідкою, але ми ж з вами розуміємо, що там, по-перше, і з медичним обслуговуванням будуть проблеми в нього, і з нарахуванням там зарплати і так далі, там зовсім по-іншому оподатковується людина, яка не має російського громадянства, більше податків з неї беруть. Ну, і те, що неофіційно ми знаємо, ну, за такою людиною будуть ходити ФСБ і дивитися, що він там, значить, сотруднює з СБУ і є укрфашистським шпіоном. Ну, я дивився сьогодні чи вчора, в них з'явилося на помийках інформаційних чергове відео. От ми поймали диверсантку українську. Місцева жителька 50 чимось років сидить, і її там склеюють це відео буквально там по два слова, де вона зізнається, що вона начебто там якусь вибухівку мала і збиралася в неї щось підірвати. Отак от по два, по три слова склеєно, те, що їй кажуть, вона вимовляє. Ну, дуже жалко, звичайно, людину, що от вона виявилася крайньою в цьому пошуку диверсантів. Їм же ж треба звітувати перед начальством, що вони когось піймали. Ну, ясно, що 52-річну жінку легше піймати, ніж, скажімо, справжнього підпільника. Там. От. Ну, тут таке триває. Так що людина без російського паспорта, там, як і раніше, вона неблагонадійна. От з міста Енергодар повідомляють, що в них є випадки, коли зупинили там десь на блокпостах, чи патруль зупинив молодих людей, і з'ясувавши, що в них немає російського паспорта, їх просто посадили в машину і відвезли кудись, і зараз шукають, куди відвезли, куди, власне кажучи, люди пропали. Так що, так, це дуже небезпечно бути українцем там. Що ж, дякую вам, дякую, що розповідаєте кожного дня, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. І в першу чергу, так, це є Запорізький напрямок, де зараз, нагадаю, тривають наступальні дії наших Збройних сил України. І, до речі, підтвердження цьому немає, але каже, що на днях останнє, крайнє застосування ракети «Етикамс», які нам передали таємно наші партнери зі Сполучених Штатів Америки, саме прилетів в районі Токмака, і велика кількість 300-200. Ну, будемо стежити, і в наступних розмовах з вами, можливо, з'явиться детальніша інформація. Дякую вам. З нами був наш кореспондент Запоріжжя. А допоки ми говорили, що відбувається на Запорізькому напрямку, задимився Кримський міст. Тому що вчергове є в нас відео підтвердження. Ось ви бачите весь Кримський міст, Керченський міст, незаконна побудова окупантами, є в диму. Ну, дивіться, я вам скажу так, дим може бути двох видів в цьому напрямку, або чорний, або білий. На жаль, це не чорний, тому що чорний дим, темний дим, так, це результат загоряння, прильоту або ж роботи наших надводних дронів. Неодноразово вони працювали. Білий дим, як правило, вмикають, випускають самі окупанти. Таким чином вони намагаються убезпечити Кримський, Керченський міст від ударів дронів. Чи то надводних, можливо, так, чи то з повітря. Чому цей дим вони випускають? Аби спробувати дезорієнтувати наших операторів. Ми розуміємо, що коли летить наш дрон, який хоче вразити Кримський міст, відповідно, є оператор, який стежить до останнього моменту, куди ж має долетіти наш БПЛА. І, відповідно, цим димом вони намагаються дезорієнтувати наших бійців, які запускають ці безпілотні літальні апарати. Ну, але факт залишається фактом. Можливо, дрон і, на жаль, не влучає в Кримський, Керченський міст, але оцей от дим змушує росіян офіційно повідомляти про перекриття руху через Керченську цю незаконну будову. І ми розуміємо, що нам же ж результат який? Аби Керченський міст не працював, правильно? Незалежно від того, чи його вдарили, чи він в диму і не можна проїхати, суть залишається одна. Він не працює. Я думаю, це є чудова мета, мається, це правильна мета, так? А вона
досягається різними засобами. Або влучання дроном, або ж росіяни самі заблоковують його через якусь небезпеку. Міноборони Російської Федерації, як правило, вже традиційно, дуже багато, до речі, є відео в телеграмах, коли ті, хто їдуть в Крим, як правило, це росіяни, і це незаконне дійство. Відповідно, вони не знають, в чому причина, і просто стоять, як олені на тому мосту, і чекають наказу від їхніх шайтанів, що можна буде далі рухатись. Я вам хочу сказати, що Кримський міст, ну, фактично кожного дня там є інциденти, коли по ньому не можна нормально пересуватися. Тобто неробочий Керченський міст кожної доби для нас це є прийнятний результат, скажімо так. Рухаємось далі. Давайте далі говорити по фронту, що відбувається на лінії бойового зіткнення. З нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Денис, вітаю, слава Україні! Героям слава! Хочу розпочати нашу розмову з, звісно, Авдіївки, тому що це найважча ділянка фронту з 10 жовтня, відколи почалися масовані штурми цього плацдарму. Що зараз відомо? Що фактично Росія збирає резерви, в тилу вони тримають орієнтовно 40 тисяч живої сили, частина з них перекинута з Куп'янсько-Лиманського напрямку. Загалом це трішки безпрецедентний напад на нашу територію. Чому в цій війні? Тому що начебто там є вже зібрано у частини формування відразу трьох армій. Ми розуміємо, що, очевидно, росіяни серйозно взялися за цей відтинок фронту. Як ви вважаєте, яка мета і чи вдасться досягнути поставлених цілей окупантам? Ну, чи вдасться досягнути, чи не вдасться, то давайте прогнозувати не будемо. Давайте будемо сподіватися, що не вдасться. Хоча загрозування Авдіївки. Так-так. Кажу, маю на увазі по обстановці, яка зараз там є. Ну, по обстановці, яка зараз є, є загроза оточення Авдіївки, і цього не можна приховувати. І тут нема чого рожеві окуляри на очах тримати. Але наші хлопці не допускають суттєвого просування російських військ. Воно є, але воно незначне там, передусім на західі Красногорівки, там йде просування. Відбувалося просування, от, але оборона тримається, і поки що Російська Федерація не досягає поставленої мети, а вона, ще раз хоче повторити, полягає в тому, щоб оточити Авдіївку. І саме для того вони туди скидають, концентрують там велику кількість військ. Ви там правильно назвали загальне число, яке Так, маємо проблеми зі зв'язком. Нагадаю, з нами зараз на зв'язку є Денис Попович, це військовий експерт. Кажуть, що вже з зв'язком все добре. Денис, нас чути? Так, я продовжую. До 40 тисяч військовослужбовців Російської Федерації там зібрано. І це свідчить про те, що вони поставили перед собою на меті за будь-яку ціну оточити Авдіївку для того, щоб там отримати перемогу. Перемога в них – це політична мета. Я вже неодноразово про це казав. Вона, очевидно, пов'язана з тим, що вони сподіваються на те, що вдасться покласти її на стіл як козир в можливих перемовинах з Україною щодо замороження цієї війни на тих умовах, які влаштовують Кремль. Чому вони вважають, що після гіпотетичного оточення Авдіївки Київ сяде з ним за стіл перемовин, це я вам не можу сказати. Але, очевидно, в тому полягає їхня мета. Тому вони будуть далі атакувати і далі намагатися оточити Авдіївку. А чому можемо прогнозувати, що одна з цілей Російської Федерації – це не обов'язково сісти за стіл переговорів, а тобто насправді це усіма правдами і неправдами окупувати Донецьк і Луганську області. Тому що ми знаємо, після заходу в Бахмут, причому, якщо я не помиляюсь, виправте мене, та ж сама тактика. М'ясні штурми, ліквідація величезної кількості їхньої живої сили, яку вони не рахують, місто знищили, ну а зараз бачимо, від Бахмуту вони відходять. Чи може бути таке саме з Авдіївкою? І от, власне, чи це просто виконання цих локальних своїх цілей, окупація двох областей? Ну, зараз російська армія, очевидно, здатна якраз на те, щоб переслідувати якісь локальні цілі. Зараз ми не кажемо про широкі наступальні дії. Те, що ми там планували на початку широкомасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо, тебе Київ був у них на часі, і Харків, і Одеса. І фактично всю Україну ми планували таким чином захопити. Зараз вони таким чином концентруються на окремих оперативних напрямках. Ми бачимо це Куп'янське, Лиманське в них. Там так само просування, незначні зустрічні бої відбуваються. Є Авдіївка. Для Авдіївки більше небезпеки. Я з вами погоджуюсь. Одна з цілей полягає в тому, щоб захопити Донецьку область
Донецьку область до адміністративних кордонів. Але це знову ж таки, оце Авдіївка плюс захоплення Донецької області, це знову ж таки може бути картою на майбутніх перемовинах, на які вони розраховують. Ми зараз бачимо, що вони кожен день про це нагадують. За останніми підрахунками, як мінімум останній місяць, росіяни, ну це і повідомляє головне управління розвідки, що щомісяця на Росії мобілізовують 20 тисяч осіб. Ну і це, як правило, вони заохочують високими грошовими заохоченнями, але ліквідація на фронті становить орієнтовно 17-18 тисяч. Бачимо один до одного, що мобілізовують, те і втрачають на фронті з Україною. Я правильно розумію, пане Денис, що резерву створювати вони не в змозі зараз, а лише затикають те, що втрачають? Ну так, вони зараз намагаються поповнити свої втрати. Для того, щоб створити якийсь резерв, ну, суттєвий, їм, очевидно, потрібна мобілізація, яку вони поки що не проводять. Ну, думаю, через вибори, які вони запланували на весну наступного року, і вони таким чином не хочуть збурювати суспільство можливими заходами щодо мобілізації. Але законодавчо вони підготували все для того, щоб цю мобілізацію проводити. Тобто ви вважаєте, що після виборів в березні місяці, ну, те, що називається в цивілізованому світі вибори, так, а в них це фікція. А можуть заявити про мобілізацію повномасштабну? Ну, це не виключено, але там треба буде дивитися, яка буде ситуація на фронтах. Я ще говорити про те, що відбувається на фронті і що буде відбуватися взимку. Наскільки ви думаєте, фронт зупиниться в холодну пору? Чи все ж таки будуть якісь зміни тактики з боку Збройних сил України? Ну, я насмілюся дати прогноз, що Авдіївки нам вистачить надовго. Там, попри зусилля російської армії швидко оточити і те, що там кидають м'ясо у великих кількостях, я думаю, що бої під Авдіївкою в тій чи іншій ступені інтенсивності будуть продовжуватися ще так доволі серйозний проміжок часу. Оскільки ми там значить, стоїмо, тримаємо оборону, а ворог хоче нас оточити. І дуже цікава ситуація у нас розгортається на лівобережжі Херсонської області, де так само у нас, очевидно, є певні успіхи. Ну, українське військове командування зараз закликає особливо не деталізувати ситуацію. Ну, але дивимося за тим, що там зараз відбувається, і, очевидно, там цікавий напрямок. І будемо дивитися за тим, як далі там ситуація розгортатиметься. Стосовно того, чи буде заморожена лінія фронту, ну, знаєте, якщо згадати минулий рік, то російська армія наступала під Бахмутом. Не російська армія, ПВК Вагнер. Тому повного замороження лінії фронту, я думаю, не варто чекати. Тобто будуть такі, от ви згадали, кажете про Авдіївку, і будуть такі в масштабах всього фронту локальні важкі точки, де будуть вестися бої? Я думаю, що так. Куп'янський напрямок, Авдіївський напрямок. Я думаю, з нашого боку будуть продовжуватися наступальні дії на Мелітопольському напрямку в Запорізькій області. І слідкуємо за Херсонською областю. Але це прогноз, виходячи з цієї ситуації, яка зараз є. Лівобережжя, ви згадали, в чому проблема в російській армії? Їм фізично не вистачає живої сили і техніки? Чи все ж таки можемо пропустити, що Генштаб Збройних сил України зумів перехитрити ворога? На мій погляд, вони очікували, що ми не подолаємо оцю от водну перешкоду у вигляді Дніпра. От вони розраховували на те, що Дніпро нас зупинить. Там довгий час були битви за острови, така прихована, така тиха битва за острови на Дніпрі. Ми пам'ятаємо протягом літа, там створювалися плацдарми, один, другий. А тепер ситуація трошки міняється, і очевидно, ми змогли там створити певні плацдарми на лівому березі Дніпра. Що стало для ворога, ну, певно, несподіванкою, оскільки, як я повторюся, вони очікували на те, що ми не подолаємо цю водну перешкоду. І вони спробували це, для цього зробити все, підірвавши дамбу на Каховський ГЕС на початку літа. І там створивши такі умови, що перейти Дніпро було неможливо. Ну, але Дніпро увійшов в своє русло, так бачимо зараз. Ми там діємо на лівому березі Дніпра. Пане Андрій, якщо говорити про допомогу від наших партнерів, останнім часом ми абсолютно не чуємо про передачу якихось артилерійських установок. Тобто був період, коли нас насичували
Цезарями, панцер 2000 Німеччина, легендарні три сімки. Зараз цього немає. В чому причина? Це вершина можливостей наших партнерів. Це не, ну, ми не можемо сказати, що не потрібно на фронті. Чи просто тієї кількості, яка є на фронті, вважають наші союзники, що достатньо? Вряд чи вони вважають, що це цього достатньо, оскільки зараз артилерія є ціллю і для дій Збройних сил України, і відповідно для дій Збройних сил Російської Федерації, оскільки артилерія з обох боків є основою для наступу і для оборони. Ми це бачимо, ми це знаємо. Ну і з дронами і так далі. Я думаю, що тут просто є зміна пріоритетів, певна. Зараз є перший чинник, це те, що зараз спрямована ситуація на зміцнення нашої ППО, системи протиповітряної оборони. Перед початком зими ми розраховуємо і очікуємо те, що можуть бути повторення обстрілів. Це перше. І друге, ну, очевидно, є певні проблеми із, в принципі, фінансовою допомогою, які пов'язані з тим, що є зараз невизначеність в Конгресі США стосовно того, який бюджет буде спрямований на допомогу Україні і коли це стане. Там зараз триває політична боротьба і варто дочекати її закінчення. Пане Андрес, дякую вам за цю розмову, дякую за вашу експертну думку щодо того, що відбувається на лінії бойового зіткнення з окупантами. Нагадаю вам, з нами був Денис Попович, військовий експерт. Що ж, на завершенні цієї години хотів би вам продемонструвати дуже цікаве привітання. Чому привітання, скажу вже після того, як ми послухаємо одну з найартистичніших пропагандисток на болотах. Це є Марго Сіманян. Надо щось сказати про СВО. А я не буду ничего говорить про СВО. Я про СВО вам просто песенку спою, хоть петь я не умею. Поставить песенку не можем, потому что права надо очищать, это там сложно все. А спеть можем. Все идет по плану. Помните, современники моего отрочества и детства, как мы пели такое в подъездах и школьных раздевалках. Все идет по плану, слава богу. Спасибо большое тем, кто этот план придумывал. Тем, кто его реализует, тем, кто трудится на заводах, тем, кто рискует жизнью своей и теряет свои жизни на фронте, и всем, кто за этим стоит. Просто спасибо. Ну от Марго Сіманян дякує окупантам своїм, а я вам хочу подякувати Буданову і головному управлінню розвідку. Тому що, ну, я дуже вірю в те, що Марго Сіманян – це є агент наших спецслужб. Тому що як тільки Генштаб Збройних сил України офіційно повідомив, що вже ми розміняли 300 тисяч ліквідованих росіян. Як Марго Сіманян записала відео, і така весела, вітаю, дякую, 300 полягло, чекаємо ще. Тобто вона, теоретично, бачимо, вітає ж окупантів з тим, що вже 300 тисяч чорних пакетів довелося в авральному порядку кидати на фронт. Ну, точно, це рука Буданова, я думаю, точно вона агентка, тому що так посміхатися. Ви знаєте, коли в тебе, ну, ви ж там всі себе любите на болотах, коли в тебе помирає 300 тисяч, а ти включаєшся, кажеш про якісь права, співаєш пісеньку. Ну, я думаю, вона так собі справді насміхається, і це робота головного управління розвідки. Що ж, на цьому зроблю коротеньку паузу, повернусь після новин.